Американський актор Бред Піт після завершення зйомок у Тарантіно вирішив взяти відпустку на невизначений період. Про це повідомляє The Hollywood Weekend. Як зазначає видання, один з друзів актора повідомив, що зірка Голлівуда хоче просто відпочити деякий час від роботи і галасу у ЗМІ. Навіть відмовився від кількох вигідних пропозицій. Нещодавно повідомлялося, що і Анджеліна Джолі взяла відпустку від кіно і на деякий час перебирається до Нью-Йорка. Зазначається, що окрім того, що виконавиця ролі Лари Крофт просто хоче якомога менше перетинатися з колишнім чоловіком, у неї ще й не так багато пропозицій зйомок у кіно. Через її мінливий і непередбачуваний характер, а також великі гонорари, їй пропонують дедалі менше ролей. Сама ж акторка теж не горить бажанням зніматися у фільмах, які у підсумку провалюються у прокаті.